На війні стираються кордони між злиднями та розкішю. Перед бідами, які несуть бойові дії, усі рівні, незважаючи на порожні кишені чи мільйонні банківські рахунки. Саме про це наш сьогоднішній випуск. Вітаю, я Ірина Хоменко і це програма «Я не забуду». Це Олена. Жінка 3 роки працювала апаратницею процесу бродіння на спиртзаводі, ще 3 в сільському магазині, а нині вона домогосподарка. Я обожнюю вирощувати квіти, як проліски, гіацинти, крокуси, тюльпани, нарцизи, гладіолуси, є кімнатні рослини, 15 орхідей. Це Марина, їй 39, працює в банку і мешкає в Чернігові. Нещодавно жінка пройшла курси водіння. Лишилося назбирати гроші на автомобіль. Наразі це її заповітна мрія. До війни я мріяла про більше житло. Помешкаю з братом та донькою в однокімнатній квартирі. Але так сталося, що багато людей залишилося без власного житла і взагалі без крихи над головою. То я рада, що в мене всі живі, здорові і ці квадратні метри, в принципі, мене влаштовують наразі. Любові Миронівні 74. Чверть століття жінка працювала дояркою на фермі, а останні 24 роки на заслуженій пенсії. Раніше в мене було господарство, 2 корови, кури, свині були, телятка були. А тепер, як вже осталося, курочки по вулиці бігають і кроліки. А це киянин В'ячеслав. Він рахує свої статки у доларах. Звик відпочивати 4 рази на рік, літати бізнес-класом та одягатися у брендові речі. Чоловік навіть 3 рази зустрічався з Далай-ламою. Ми знаходимося в моєму будинку, його площа 1500 квадратів. Колишня працівниця спиртзаводу, банківська службовиця, доярка та багаті зі столиці. Як пов'язані ці люди? Сьогодні усі вони зберуться в нашій студії. Наша перша гостя уже в студії. Вона приїхала до нас, аби вперше побачити людину, яка врятувала її дочку. Вітаю вас. Доброго дня. Олено, розкажіть, що відбувалося з вашою родиною, коли почалася повномасштабна війна? 24 лютого ми залишалися вдома з меншою донькою, а старша була в Чернігові. Скільки старші? На той момент було 20. Ну, ми не змогли її забрати, ми були в окупації. Я кажу, біжи до тітки з дядьком. Вона побігла до родичів. 18 березня вона написала, що в її все добре, як зв'язочку ж не було, вони в підвалі були. І 19-го о 9-й годині ми пішли в поле шукати зв'язок. А нам сусідка сказала, дзвоніть свекрусі, бо щось там трапилось. Вони хотіли виїхати і збирали речі у машину, і в той момент прилетіло. І всі 4 попали під обстріл. Ми тільки дізналися, що з Маринкою і з дядьком вони в тяжкому стані, а тітка із племінником більш-менш. Але вже 20-го ми знали, що племінник помер. Перший тиждень вона не могла розмовляти, бо в неї було таке поранення у шию, і зробили операцію, і вона не розмовляла. Це в шию, в живіт і права рука дуже там постраждала. Потім мені медсестра сказала, що буде можливість вивезти до Києва або Черкаси і ще кудись, не пам'ятаю. Дотя, звісно, не сказала, не поїду, боюся, а я сказала, поїдеш. Кричали там і сказали, дотя, ти їдеш. Але ж ви в той час були під окупацією? Так, да. А хто ж тоді мав вивозити вашу доньку? Ну, мені сказали, що волонтер. Хто саме, я не знала. Вони їхали на одній машині, а В'ячеслав, оказується, був у багажнику. Щоб помістилося більше постраждалих, то він був у багажнику. До речі, ми поговорили із вашою донькою. Давайте подивимося, що вона пригадала про ту дорогу. Давайте. В'ячеслав вивіз мене з Чернігова, коли я була поранена. Завдяки йому мене доставили до лікарні в Києві.
де мені надали допомогу, врятували ручку. В'ячеслав приходив до мене, я пам'ятаю, в реанімацію приїздив, на декілька хвилин його пустили. Приходив потім, коли мене перевели в палату, приходив завжди, приносив смаколики, квіти. Завжди писав, питав, як справи. Лежала в реанімації, приходить його друг і каже, що це тобі подарунок від В'ячеслава на згадку. Приніс ноутбук, сказав для навчання, щоб я навчалася. Так, подарував нам ноутбук, щоб ми навчалися, але в нас було багато операцій. А скільки було? 35 операцій, 27 на руці. Ми коли виписувалися, ми хотіли його ж повернути, ми ж не знали, що це така гарна людина, і нам скаже, не потрібно, це для вас. А якби він тоді не вивез вашу доньку, що було? Вже пішов сепсіс у нас, вже зараження пішло. Його, як кажуть, треба було спасати руцю. А так би її ампутували? Так. І це був би так. Протез? Да. Олена, розкажіть, чому сьогодні ви до нас приїхали? Ну, хочу його побачити, хто допоміг нам, і подякувати. Ви ніколи його не бачили? Ні, ні. В'ячеслав, який їхав у багажнику, аби врятувати поранену дівчину, вже за лаштунками. Але хто хоче познайомитися з ним, не підозрює. Якою буде зустріч чоловіка із матір'ю врятованої дівчини, незабаром побачимо. Тут сидить ось третя пані, яку ви ще не знаєте. Не впізнав. Каже, мамочка, якщо зі мною щось станеться. Вам ампутували ногу? Я кажу, ні, Україна, 50. Які слова маленької доньки налякали нашу наступну гостю? І чому вона мала підозру, що їх можуть вивезти до Росії? Зараз про все це дізнаємося. Марино, проходьте до нас. Вітаю вас. Сідайте. Взаємно. Марино, ви з Чернігова? Так, так. Ми знаємо, що це місто було оточено буквально з перших днів повномасштабного вторгнення. Де ви були? З перших днів ми були в місті з дитиною. Ви не виїжджали? Ми не виїжджали і ми очікували, що ця ситуація якось владнається в найближчі дні, але ж цього не сталося. І всі ці дні ми тільки бачили, що все погіршується. Кожного дня, з першого дня війни, були обстріли і були загиблі. Ракети влучали, прямі попадання були в житлові будинки. Поблизу до нас метрів 500 житловий будинок, 47, як виявилось, вже на даний час 47 загиблих. Коли ви зрозуміли у той момент, що вам треба виїжджати, що більше цього терпіти не можна. В нас був такий зловіщий літак, який десь 4 дні, напевно, 4 дні, 4 ночі тероризував, він літав так, над будівлями. Він пів з нас летів. Да, то з цього літака було влучання вже в той будинок. От, і колихався наш будинок, ми всі вийшли на коридор. Полягли на підлогу, і дитина моя, їй 12 років зараз, полягли, молилися, як всі, мабуть. І дитина каже, мамочка, якщо зі мною щось станеться, то знай, що я тебе дуже люблю. Ну, і це, мабуть, стало тим поштовхом, що треба щось міняти. І тоді вже ми почали шукати способу, як нам виїхати. Хто вам допоміг виїхати з міста? Допоміг? Нам допоміг В'ячеслав. Знайшли його через соцмережі наші знайомі. Ми спілкувались з знайомими, і вона, ця Наталя, нам сказала, що він за нами завтра приїде. У нас була ще така думка, що тоді в соцмережах була така інформація, що можуть вивезти до Росії, забирати дітей. І тобто цей страх якось нас наче зупиняв. Ну і отак от якось і 50 на 50, і тих 50%, що ми виїдемо, в нас ділились теж навпіл, бо чи виїдемо ми цілими. Разом з вами виїжджала ще одна дівчина. І вона поділилася теж своїми враженнями стосовно цієї дороги. Давайте подивимося. Давайте.
Хлопець плав, сидів на передньому сидінні. На нього був надітий бронежилет. Поруч з дверима стояв ще один бронежилет, щоб захищати нас від куль, які в нас влучали, коли ми їхали. В нас стріляли, та ми майже чуть би не злетіли в повітря два рази. Було дуже страшно. Заїхали в Козелець. Як виявилось, у нас була пробита шина. Закінчився бензин. Там мешканці організували нам ночівлю в шкільному підвалі. То ночували ми там, от, а вранці вже ж тоді вирушили до В'ячеслава. Він нас поселив у, як би то сказати, можна сказати, ну, всі кажуть підвал, але то можна назвати так, цокольний поверх, де є багато кімнат, кінотеатр. Я перепрошую. Але що це за будинок, в якому є кінотеатр? Розкажіть, ну, це будь ласка, будинок докладніше. Ну, ми також, коли їхали, ми думали будинок, але не уявляли, ну, який він. Потім виявилось, це 1500 квадратних метрів будинок. Як ви облаштувалися в цьому будинку? Запропонували, звичайно, їжу, там одяг, якщо потрібен, ліки. Навіть пропонував гроші, якщо хто далі планує їхати. Було дуже дивно, не можу повірити в те, що людина з іншого міста кинулась допомагати людям зовсім незнайомим в гарячу точку. Ну, оце, мабуть, саме те, що вражає, ну, до, не знаю, до глибини душі, насправді. Це людина з великої букви. Ну, ми цього ніколи не забудемо з донькою. Хто цей загадковий волонтер В'ячеслав? Скількох людей він врятував? Та як живе сам чоловік? Ми побували у його розкішному будинку. Дочекайтеся. Ну, чи віла, чи я не знаю, як правильно сказати, де басейн. Зізнавайтеся, ви хто? Мільйонер? 84, а бабки 87. Два партизани. Куди йдуть партизани? Партизани не признаються. Вражає. Наша наступна гостя 25 років працювала дояркою. Її досвід став у нагоді під час повномасштабного вторгнення. Любова Миронівна, приходьте до нас. Любов Миронівна, дякую, що ви до нас приїхали. Сідайте, будь ласочка. Пожалуйста. Ви така красуня. Лучше і нема ніде. Розкажіть, чим ви займалися, коли почалося повномасштабне вторгнення? Коли почалася війна, діти, я залишилася одна. І щоб погасити свою боль і все, я нарубаю дров, вийду, хлопці на вулиці, я рубаю. А сусід волонтер був. І ми з сусідкою, з його мамою, варили із свіжого молока сир, плавили. О. І потім, а Коля вже возив солдатам їсти. А коли вже прийшло, вважайте, виходив молодіж, виїжджала кругом, я сказала за фермі, Віра, вдруг надо тобі буде доярка, як молодіж поїде. Ти доярки ніде не знайдеш в таке время. Прийду доїть. Ти прийдеш, з кумою прийдемо. Ну, потім ти, я вдома не була. Сусіди і хлопці з нас сміялися. Два партизани. Це ви з вашою кумою чи хто? І з бабкою. Я бабки, мені 74 було, зараз 5, 74, а бабки 87. Два партизани. Куди йдуть партизани? Партизани не признаються. Щоб прийшла на 4 часа доїти. Я до куми, ми подоїли 100 літрів. Кажу, Марінка, ми не прийшли гроші заробляти, ми прийшли скотину спасати, тому що не доєна скотина, вона кричить, телятка їсти хочуть, плачуть. О, кажу, ми прийшли скотину спасати. І я тільки з сараю виїхала і впала. Так озираюся. А сарая чорний клуб диму. Я зразу почала себе перевіряти. Отак руками, шиєю, туди-сюди. Наче все нормально. Ногами пошевелила, одна нога не слухається. О. Я почала Колю звати. Коля, Коля, на помочь. А хто такий Коля?
він прибіг Марині, свою жінці, допомагати. Він знімає тоді ремені із себе, перев'язує мені ногу, я ще знімаю платок, кажу, вижий, Коля. Ну, мені що-то паніки не було. В той день на вашу ферму скинули 4 авіабомби. Да, да. Скоро помощь приїхала, врачі кажуть, що говоріть. Ну, що вам говорить? Кажу, я брехати не вмію. Ну, кажу, дояркою була, о, на соревнування їздила. Кажу, по району мене було перше місто, по області перше місто, по Україні, кажу, третє місто, по Совєтському Союзу, кажу, у мене було 11 місто. Ну, тоді... Це по доярству? Ну, так. Да. Мені батько каже, Люба, не їдь, ну, посміються з тебе, доярки на соревнування приїхали. Я кажу, тату, я тебе не опозорю, побачиш. Ну, а потім, як вже, слухайте, якому батьку неприємно. Я 10 днів пролежала у Куліковці, заходить молодий парень, красивий, з бородою. Я Славка. Славка, хорошо. Він каже, я хочу забрати у Київ, щоб вилічити тебе, щоб ти ще й танцювала. Ладно. Привезли вони мене в Охмабід. Приїжджає професор, провірив. Забираємо, значить, інститут нервохірургії. Забрали ж мене і знову ж туди у варопеціону, чи як там правильно сказати. Надо ампутувати. Я кажу, ну, надо, так надо. То вам ампутували ногу? Так. Да. Хлопці, врачі, приходили із зеркалами і, значить, у зарядку робили. Я й кажу, молодий чоловік, ти должен сповнити моє желання. Яке? Яке це ваше було бажання? Я кажу, слухай, я повинна з тобою потанцювати. От де мені буде. Це ви сказали після ампутації вашої ніжки? Так, після ампутації йому дня через 4. Він підходить до мене. Я так його ж беру, як вальс танцюють, і це на одній нозі отак. Кажу, спасибо тобі, синок. Ти сповни моє желання. Славка, ти хотів, щоб я танцювала? Я буду танцювати. Вони казали, що такого ентузіазму, скільки тут таких пацієнтів є, нема, це тільки я одна. Я завжди шутила, я сама себе не угнітала, а сама себе піднімала. Ну, як я така, що ти вже не перерозпитаєш. Славка сказав, я заберу тебе. Кажу, Славка, ну забереш ти мене. Куди? А він сказав, я заберу тебе додому. Куди додому? І скажеш, дома прив'юз бабку, йошку на дві ножки? О. І він стримав свою обіцянку? Він привіз вас до себе додому? Так, да, і я, вважайте, там побула у больниці, наче днів 16, і потім приїхав вже ж Дімка із Славкою, забрали мене і привезли ж додому під Києвом. Ну, чи вила, чи я не знаю, як правильно сказати, де басейн. Скільки ви прожили в будинку В'ячеслава? 20 днів. А потім кажу, Славка, ну, відвези мене додому, я ж уже ж хочу ж вдома побути. Уже ж кажу, на дворі тепло, вже ж не замерзну в хаті. Як з'явився у вас протез? Я була в Австрії, дівчата. Вони дзвонить. Мироновна, я не ж можу їхати, приїде по тебе Сережа. Він тоді казав, я тебе на джипі покатаю. Сережа приїхав, вони ж ти високі, ті машини. Він мене на руки взяв, посадив. Як принцеса. Яка красота на старость. У молодості ніхто не носив, де хоч на старость на руках поносить. Як у Сережка, ти хоч не обижайся на бабу. Це була ваша перша закордонна поїздка? Да. І як вам Австрія? У мене шок. Чого? Я кажу, чого. Кажи. Їдемо. Сережа й каже, Мироновна, а ти німецьке знаєш? Сережка, ні бе, ні мє, ні кукуреку. Кажу, англійські в школі вчили, ну ще можу там щось спомнити, до 10 вмію читати. А німецькі, кажу, ні. О. Як вони врачі прийшли, усі в масках, вони по-своєму, а я нічого не пойму. Ну там як я один Андрій був, він українець, медик, тоді вже трохи, вважайте, через його або через переводчика. А був такий случай, що
з'явилася на тренуванні, на занятті без протеза, а треба було протези. Ну, я у свій номер протезаділа, являюся. Сашка, що робити? А він каже, 50 разів присядь. Я на його очі вирішила, Саша, да ти що? Ага, 50. І що, присідали? До 30 присіла, мені тренер показує, що хто. Я кажу, ні, Україна, 50. Любов Миронівна, завдяки В'ячеславу у вас є протез, да, правильно? Да. І не тільки у вас. Ви знаєте, йому вдячні насправді і інші люди. Тож давайте подивимось. Я знаю. Я воюю з 14-го року при штурмі Попасної. Мені БМП-3 попала в ногу, відірвала праву ногу та покалічила ліву ногу дуже сильно. За весь час я приніс більше 30 операцій. І після всього мене відправили в реабілітаційний центр Галичина. Там я зустрів В'ячеслава, який мені допоміг з якісним протезом найсучаснішим, який коштує близько більше ніж 2,5 мільйони гривень. Та з якісною кваліфікованою реабілітацією, за що ми дуже вдячний. Любов Миронівна, де ваші діти зараз? У мене душевна травма. 2 роки їх не стало, у мене сина, 36 років. Пішов курити, і серце остановилось. У 14-му році він був у мене добровольцем в армії. Дочка в Росії. О. Спілкуєтесь з нею? Так, да, так. Да. Тільки коли то буває, що скажуть мені, що в телефоні, що ти ж говориш з ворогом. Я б не знаю тому чоловіку, що б зробила. Ну, яке моє дитя мені може бути враг? І ще один у вас є, да, син? Так, да, в Чернігові. Він вам допомагає? Звісно. Він город посадив. Усе, ну, виростив, що в городі росте, то виростив. Які статки мав В'ячеслав до війни і як живе зараз? Чому він готувався до ядерної війни ще 15 років тому? І до чого тут Далай-Лама? Відповідь за мить. Помолоділа. Ну, 17. Ми їдемо в Дарамсалу. Це резиденція його святості. Дружина, дітки, є у вас? Свої мільйони я залишив там. В'ячеслав також приїхав до нас, аби розповісти неймовірну історію свого життя. Проходьте, будь ласка, до нас. Добрий день. Вітаю. Славуля, я теж вас сонечко моє. Привіт. Привіт, бабуся, чарівна наша. Славунька, Славчик. Помолоділа. Ну, 17. Вітаю. Взаємно. В'ячеславе, я бачу, що ви впізнали 2 жіночок, які в нашій студії. Хто ось ця третя пані? Ми до цього повернемося, але пізніше. Добре. Зараз я б хотіла розпитати вас. Я знаю, що насправді у вас дуже цікава філософія. І ви навіть бачилися особисто з великим гуру Далай-Ламою. Так. Да. Розкажіть про це більш детально. Це було вперше, це було у 2009 році. У мене є такий духовний брат з Одеси Максим. І він мені каже, ти знаєш, я повинен тобі повести на іспит один, на випробування. І, да, я навіть не знав, куди ми їдемо. Коротше, ми полетіли в Делі і ми їдемо в Дарамсалу. Це резиденція його святості. Далай-Лами 14-го, і там була перша зустріч. Ось, і вона якраз мене дуже надихнула. На що саме? Тоді вже у мене була зайва вага. Я важив десь 150-160 кілограмів. І після зустрічі з його святостю я став на рік вегетаріанцем. І я сам похудів, схуднув до 110 кілограмів. А яка зараз ваша філософія? Моя філософія – це бодхісатва, це душа, яка вже побувала в раю, і там їй стало скучно, і вона повертається на землю, щоб творити, допомагати. Да? А це відчуваєш,
ти коли робиш добрі речі просто, да? Ведь дуже круто допомогти незнайомому чоловіку. Да? І коли ми приїхали в Чернігів вперше, да, я пам'ятаю, коли дівчата кажуть, ну вони бачать два молодих парубка на джипах, приїхали в Чернігів. А вони кажуть, а навіщо це ви робите? Навіщо ви приїхали? А що ви з нами будете робити? А хто ви? Я так, ну, я спочатку не зрозумів питання, типу, ну як, ми приїхали вам допомогти, а навіщо? Я розповідав, що я будівельник, у мене великий дім, що ми хочемо просто допомогти вам. Тобто у нас півбесіда була ще. І скількох людей ви загалом вивезли з гарячих точок? Перший місяць рахували, а коли там вже за тисячу, то так, Чернігова 33 тяжко поранених ми вивезли на джипах. Оце, ну, 100% врятоване життя. Накладываем. Полчаса прошло, пульс стабилизировался, 88, давление тоже у нас 30 на 80. Открыть, изменить крышечку изменить. Это Анатолий у нас. Забираем. Анатолий потерял ногу, красавец, боец. Вот и поедем. Реаниматологи. Все стабильно. Настя немножко приходит в себя. Все под контролем. До середини квітня це був Чернігів. Да. Потім ми переїхали на схід, в Краматорськ. І ще стали свідком теракту. Це було дуже жорстко. Да, терактор на ЖД вокзалі в Краматорську, ну, такої кількості людей, які були посічені. А там примінили дуже точку У з касетними осколочними. І було, ну, це жахливо, коли будівля вокзалу стоїть, а люди всі посічені. Среди гражданских. Это ужасно. Идет погрузка. Нахожусь в Краматорской 3-й городской больнице. Порядка 100 раненых. Больные находятся в операционной. Часть больных находится в коридорах. Как вы видите, медики работают. 5 бригад хирургов работают в операционной. 4 раненых ЖД вокзала. Отвозим в Днепропетровск. Зараз в нашому фонді, в нашому загоні 23 швидкі. Це у вас? Да. У вашому фонді 23 швидкі? 23 швидкі, да. Ваша допомога неоцінена. Але дуже цікаво дізнатися більше про вас, як особистість. Ми вже чули, що у вас є джипи, величезний будинок, зустрічі з Далай-ламою були. Зізнавайтеся, ви... Мільйонер? Ну, я не люблю цього слова, мільйонер. Ну, добре, давайте мультимільйонер. Чому розповім? Да, я інженер-будівельник, власник будівельної компанії. Досить потужна. В 2014 року мене запросили в Казахстан працювати. Там дуже потужно було будівництво. І, на жаль, я поїхав. Да? Поїхав працювати і зробив велику компанію в Казахстані. Ось, і до 19-го року працював там. І зараз я кажу, жартую, свої мільйони я залишив там. Так склалися обставини, що я повернувся з Казахстана, ну, як кажуть, ні з чим. І це, знаєте, зараз я кажу, що це дуже гарний досвід. Потрібно кожному заможньому чоловіку чи людині, да, розуміти, що гроші, вони зараз є, а завтра їх може не бути. Зараз гроші я вкладаю тільки в те, що може допомогти людям. Може, це протезування, да, це медичне обладнання для транспортування, да,
це ліки. Дружина, дітки є у вас? Да, у мене двоє дітей, дві чарівні красуні від першого і від другого браку. У мене ще була третя дружина, і якраз війна нас розлучила. В'ячеслава, перед тим, як ви сюди прийшли, дівчата розповідали, що ви їх поселили в себе вдома. Скільки загалом людей жило у вас в будинку? Десь 350, десь так. Великий будиночок у мене, да? І там друзі, там хтось заздрив і казав, навіщо такий великий будинок, а навіщо підвал під всім будинком. Ось, і я жартував, я кажу, я ж ще навчався в радянській школі, да, цивільну оборону вивчав, я говорю, на випадок ядерної війни. Ми побували у вас в гостях, тож давайте подивимося. Так, цікаво. Це мій будинок, 1500 квадратів, з гаражем на три автівки, зліва басейн, там хазяйська зона. Дуже гарна тут тераса, є річка Дніпро. До війни це був спортзал. А після війни я купив матраси такі надувні, три матраси, плюс диван, і тут десь 20 чоловік жило. Це мій кабінет. Він мене надихає, бо тут гарна природа, Дніпро, великі панорамні вікна. Тут жила одна сім'я, чотири чоловіка. Тут дві кімнати гостьові, тут по три чоловіка жили. А тут сім'я, чотири чоловіка з двома дітьми. І зал, тут була одна сім'я, їх вісім чоловік, вони тут жили. Зараз ми спускаємось в підвал. Тут знаходиться кімната відпочинку з кінотеатром. Він досить гарно обладнаний, є приплавна вентиляція. І тут розполагались у нас дітки, коли почали літати літаки та ракети, ми їх сюди перевели, щоб вони могли відпочивати. Тут 30 чоловік поміщалося. Вражає. Скажемо відверто, так? Да? Пам'ятаєте, ми на початку, коли ви зайшли до студії, ми заговорили з вами, чи всіх ви впізнали. І тут сидить ось третя пані, яку ви ще не знаєте. Не впізнав, так. Да. Її звати Олена. Олена. І давайте не я буду вам розповідати, да, хто вона, а краще вона розкаже. Да. Дуже приємно. Я мати Марини, яку возили в розовій куртці, мабуть, да, пам'ятаєте. Маринка, так. Да. Я хотіла особисто з вами познайомитися і подякувати. Да, Мариночка. Дякую велике. Така дівчинка. Дякую, така. Дякую. У нас є відео якраз з цієї вашої подорожі. Давайте подивимося. Да. Ваш покорний слуга в багажнику. Ви не знаєте, в яку больницю їдете? Ви їдете в Ахматдір, звісно, знаю. Найкраща больниця Ахматдір. Все буде Україна. Ділаємо велике діло. В'ячеслава, Марина наразі проходить лікування, да, тому вона не змогла приїхати, да, до нас в студію. Однак вона також хоче вам дещо сказати. По відеозв'язку. Так. Мариночко, добрий день, ви нас чуєте? Так, добрий день. Хотіла б висловити величезну подяку В'ячеславу, ризикуючи власним життям, піклуєтесь про інших, рятуєте. Дуже вам вдячна. Дякую. Я в захваті від вас. Дякую. Побільше таких людей. Завдяки вам залишається в серці, ну, віра в найкраще. То, що є такі люди, які готові піти, ну, на зустріч, на допомогу. Я скажу, Славка, дякую тобі за все, що ти мій внук. О, да. За все, Славочка. Якби не ти, ти мене підкрутив, підвертів. Завів, да. І підняв вверх. Марина з донькою спочатку не довірилася незнайомцю на дорогій автівці, а потім разом із ним ночувала у школі на підлозі. Доярка Любов ніколи і уявити не могла, що буде жити в величезному маєтку доларового мільйонера.
А Олена сьогодні вперше побачила людину, яка врятувала життя її доньці. Ось так війна звела абсолютно різних людей, аби одних врятувати, а іншим подарувати нові сенси життя. Допомагати іншим та залишатися людиною можна і з мільйонами, і з порожніми кишенями. Просто поставте собі запитання, чим я можу бути корисним. І відповідь обов'язково знайдеться. Це була програма «Я не забуду». Побачимось за тиждень.